ефірі вас вітає інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» в студії Павло Москальов. Доброго святкового вечора! З днем міста вас, шановні городяни! Миколаєву виповнилось 226 років. Протягом дня знімальні групи телеканалу «Миколаїв» відслідковували всі без виключення події, які відбувалися в обласному центрі. Тож разом з нами пропонуємо ще раз пережити цю урочисту мить. Цього року вирішили не влаштовувати гучних гулянь на честь дня народження Миколаєва. Занадто дорого, та й неправильно було б святкувати наповну, коли на сході країни сотні наших співгромадян беруть участь в бойових діях. Втім, і проігнорувати було б невірно. День народження все ж таки. Та й вік поважний – 226 років. На Соборній площі сцену встановили і силами колективів міста влаштували концерт. Були і танці, і пісні, і привітання керівництва Миколаєва та області, народні депутати приєдналися, ще й ПАК, вони ж також миколаївці. А ще розгорнули величезний прапор нашого міста, та й вітрила підняли, як без них, якщо наш улюблений Миколаїв чи не зі всіх боків умивається водою. Ще кілька років ці хлопці та дівчата вдосконалюватимуть свої вміння ходити під вітрилами, а поки урочисто присягнули на вірність своєму улюбленому місту. Дарина Чайкіна трохи більше року тому разом з родиною приїхала з окупованого сепаратистами містечка Шахтарськ Донецької області. За цей час Миколаїв полюбила, вважає своїм рідним містом. Каже, і люди тут інші. Він більше, ніж в тому, в якому я жила раніше, і красивіше. Здесь багато всього різного. А люди, як тобі здесь? Добрі. Вони вежливі. Мер Миколаєва присягу у юних моряків прийняв, городян привітав та відправився центральною вулицею гуляти. Якщо дивитися зі сцени, то видно, що вся вулиця Совєтська, а це найбільша в бувшому Совєтському Союзі, протяженістю 1,5 кілометра пішохідна вулиця, унікальна, єдина була в нашій країні, зараз така ж залишається, вона просто практично забита людьми. Люди вышли на праздничное настроение. Людям не хватает праздника, не хватает мирного, хорошего, доброго зрелища, которое символизирует любовь к своему самому родному, самому замечательному городу, в котором от пеленок до самой старости почти все живут. И наш город, город белых акаций и белых парусов, он очень славный, потому что тут живут замечательные люди, добрые, трудолюбивые, отзывчивые, порядочные. Это город корабелов, город машиностроителей, это город металлургов, это город предпринимателей, это город, в котором я живу, так может сказать каждый. Мария Савицька, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. В День міста наші кореспонденти Володимир Лисюк та Наталя Ячкалова перебувають на передовій. В зоні проведення антитерористичної операції вони зустрілися з миколаївськими і не тільки військовослужбовцями, котрі в свята і будні відстоюють нашу соборність та незалежність, цілісність українських кордонів. На честь дня міста бійці надсилають свої вітання миколаївцям. Миколаїв відзначає свій день народження. Безумовно, і місто, і містяни цього дня отримують дуже багато привітань. Але я жодної хвилини не сумніваюся в тому, що найдорожчі і найважливіші будуть ті, які звучатимуть з передової. Що можна побажати Миколаїву? Мира. Миру і тільки миру, тому що це найголовніше, щоб не було війни. Миру всьому миру, миру Україні, щоб швидше закінчилася війна. Ну, конечно, только мир. Ну, а что можно еще сказать? Ну, и дебель, конечно, неизбежна, думаю, наверное, когда-нибудь будет. Ну, хочу побажати наступному поколінню того, щоб вони не бачили того, що ми зараз на даний момент бачимо. І всім миру, нашим дітям. Мира, злагоди, любові, благополуччя для всіх-всіх. Миколаїв, міра і побіди. Слава Ісусу Христу! Здесь на передовой собрались люди со всей страны, со всей Украины, начиная от Западной Украины, заканчивая Востоком. И от чистого сердца все, каждый до глубины души хочет поздравить город Миколаїв с Днем города, и чтобы никогда этот город не знал ни слез, не знал печали, не знал слова «бах» и не знал слова «по окопам». С Днем города тебе, Миколаїв! Миру и процветания! Поменьше таких штучек, чтобы здесь было, чтобы ребятам было спокойно. А миколаївцям, звісно, міра і добра. Перш за все, миру. Мирного неба, ясного сонця, тепла, добра. Щоб у них були тільки сльози радості,
а не сльози біди, не сльози горя, щоб ні в їхніх сім'ях, ні друзі, ні близькі, всі залишалися живі, здорові. Хочу ніколаївцям передати, що мирного неба, саме головне, будьте сплочені, будьте з Україною. Как бы, ну, самое главное в наше время – это мирного неба. А дальше все остальное мы и сами сделаем. Руки есть, голова есть. Работать мы не ленимся и не боимся. Это самое главное. Будьте сплоченными, чтобы был один дух на всех. И тогда нам не страшны будут ни Россия, и никто остальные. Я бы хотел побажати своим землякам, чтобы они нарешті схаменулися и сделали так, чтобы я не приїздив больше у відпустку и не бачив обличчя людей на банерах, які змусили мене піти на цю війну, довбану війну. Я б краще вдома був, писав би і малював. А я тут на війні приїздю додому, а тут у всій красі знову ці сепаратюги. Я бажаю миколаївцям, схаменіться, будь ласка, візьміться за розум, врешті-решт, наведіть порядок у місті. Я вирос. Родился и вырос в городе Николаеве. Очень люблю этот город, и поэтому я здесь стою. Я желаю всем николаевцам, чтобы они действительно молились нашему Иисусу Христу, чтобы быстрее закончилась эта война, и чтобы дальше она больше никогда не пошла. Николаев, я желаю вам мирного неба над головой. Я желаю вам хорошего экономического благополучия. С днем города! Ура! Слава Україні! До Дня міста в парку Перемоги урочисто відкрили пам'ятник прикордонникам, розповідає Олена Пономарьова. Ідея створення такого пам'ятного знаку з'явилась ще у березні цього року. А 28 травня, у День прикордонника, рішення про будівництво було затверджено загальними зборами новоствореної організації ветеранів прикордонної служби у складі обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу. На пам'ятнику надпис «Прикордонникам усіх часів». Ініціатори впевнені, що основа композиції – триметровий прикордонний стовп і дві стели зеленого граніту з емблемами захисників кордонів вітчизни минулого і сьогодення – символізує об'єднання людей різних поколінь та політичних поглядів. В наше время, когда очень большой раскол общества происходит на политической основе, на бытовом уровне, для того, чтобы всех объединить, поэтому и был выбран такой памятник, такой символ с архитектором Домарадским. Мы очень долго выбирали, какой же должен быть памятник. У нас памятник прежде всего и живущим, здравствующим, служащим и погибшим. Но все это должно объединять наше общество и всех пограничников всех времен. Від початку роботи над створенням пам'ятного знаку до його урочистого відкриття минуло близько 3 місяців. Вся організаційна робота, вся робота по збору средств, да і фізична робота по установки этого памятника легла как раз на вот эту вот группу ребят, воинов-пограничников. Они, ну, по-настоящему совершили трудовой подвиг, потому что за такое короткое время воздвигнуть вот такой вот памятник, ну, это нужно еще суметь. И то, что их заслуга в том, что теперь у пограничников в Николаеве будет вот такое вот сакральное место, где они смогут собраться, выпить 100 грамм, помянуть боевых товарищей, вспомнить и хорошее, и плохое, вспомнить тревожные будни на заставе. И за это мы им должны быть благодарны. Організація воїнів-прикордонників увійшла до складу обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу, яка на сьогодні є одним з найбільших ветеранських об'єднань Миколаївщини. У нас уже больше 20 человек атошников приняты в нашу организацию. У нас вот сейчас изъявило желание к нам вступить ветеранская организация Национальной гвардии. Мы сотрудничаем с организацией ветеранов УВД. То есть наша организация разрастается, и она постепенно становится центром ветеранского движения. Отрадно то, что в нынешнее время достаточно сложное. В организацию приходят люди, которые действительно хотят что-то сделать, создать. Наверное, сами понимаете, что на отрицательных каких-то моментах в нашей жизни создать невозможно. Создается на, в общем-то, на каком-то взаимопонимании, нахождении общих каких-то точек. Видели памятник, да? Там и прошлое нашей страны, и настоящее как бы отражается. И, наверное, на основе этого будем делать и дальше. Строить, наверное, созидать.
На відкритті пам'ятного знаку зібралось чимало людей – військових, ветеранів прикордонної служби, воїнів-інтернаціоналістів, представників влади. У своїх виступах майже всі вони відзначали, що прикордонна служба – це особливий род військ. Це особливий вид військ. Це той військ, який кожен день, кожен час несе свою бойову вахту, захищає кордони і рубежі нашої ненької України. Поэтому мы открываем сегодня в городе Николаеве новый памятник, который вольется в символику всех памятников, которые расположены на территории Николаевской области. Мы должны чтить и не забывать. Я желаю, чтобы этот памятник на века закрепил память о тех, кто первым встречает удар в трудные времена и кто обеспечивает безопасность в доме. Это пограничники. Слава нашим героям! История знает массу примеров, когда пограничники вошли в мировую славу. Ну, например, Брестская крепость. Немцы были уже в глубине нашей страны, а Брест не сдавался, а погранзаставы стояли. Відкрити пам'ятну композицію на території меморіалу воїнів-інтернаціоналістів «Алея бойової слави» у Парку Перемоги вирішили саме у День міста, щоб розділити свято з усіма городянами та гостями Миколаєва. Достойний, хороший, красивий день. Опять же, который объединяет не только пограничников, а всех николаевцев. У нас приехали ребята и с Жовтневого района, с Вознесенска, Очаков должен подъехать, Снегирёвка. То есть для всех праздник. Олена Пономарьова, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня міста в музеї суднобудування і флоту відбувся День відкритих дверей і народний концерт. У день народження міста співробітники музею вирішили пригадати традиції минулого і запропонували городянам відвідати народний концерт. Подібні заходи були традиційними в Миколаєві наприкінці 19 століття. Це відродження традиції проведення народних концертів, які почав тут проводить Римский Корсаков, в то время еще инспектор морского ведомства. Это уже наш третий концерт, и посвящен он Дню города Николаева. Протягом двох годин для відвідувачів лунала музика від кращих колективів і виконавців міста. Участь у концерті брали представники дитячих музичних шкіл номер 1 імені Римського-Корсакова і номер 5, солісти обласного палацу культури і військовий оркестр, який вже є постійним учасником музейних заходів. Того, как всегда, сегодня наш музей открыт для всех посетителей, для жителей города, для гостей, всех-всех, кто любит наш музей. И, естественно, можно прийти на экскурсию, просто побродить по залам музея и опять в очередной раз прикоснуться к замечательным страницам истории нашего города. Усі бажаючі також мали можливість брати участь у майстер-класах з вишивки, валяння, художнього різьблення по дереву під час виставки декоративного житкового мистецтва. Уподобаний виріб навіть можна було придбати. Під час концерту лунали попурі на українські мелодії, сучасні та класичні композиції, пісні про рідне місто. Мій Миколай, перша колискова, матусі рівні незабутні спів. Ти назавжди моя перша основа, солодка мрія із дитячих снів. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Образи рідного краю. Виставка під такою назвою відкрилась у Миколаївському краєзнавчому музеї Старофлуцькі казарми. Її приурочено до 226-ї річниці заснування міста. В експозиції представлено близько 50 робіт миколаївських художників з музейного зібрання. Тут не лише твори живопису, а й графіка та предмети декоративно-ужиткового мистецтва. Основна тема – відображення краєвидів Миколаєва і області. Во-первых, эти картины все из музейного собрания, то есть это наше государственное достояние. Во-вторых, это все дары нашему городу, нашему музею. Авторы дарили специально, понимая, что они будут храниться именно в наших хранилищах навечно. Усі твори показано в історичній ретроспективі, починаючи з найстарішого живописного полотна Йоганни фон Кноре 1883 року, загальний вид Миколаївського адміралтейства.
Это такой небольшой сюрприз нашим николаевцам и гостям нашего города, потому что эта картина ранее, во-первых, никогда не экспонировалась, а во-вторых, произошла совсем недавно ее научная атрибуция. То есть мы совсем недавно в ходе исследовательской работы узнали ее автора. Представлено тут і роботи членів Миколаївського товариства витончених мистецтв та ініціаторів створення музею імені Верещагіна Леоніда Інглезі, Володимира Мурзанова, Олександра Валивахіна. Багато робіт належать відомим миколаївським художникам. Ще одна складова експозиції – роботи, виготовлені з кераміки, дерева і металу. Різьба по металу мастера Туровського, кераміка Лавлі – це предмети, які несуть миколаївську символіку. Гербы города, созданные, например, адмиральский набор, созданный к 70-летию Николаевской области. У Владимира Туровского тарелки с изображением всех гербов Николаева. Выставка «Образи рідного краю» експонуватиметься в краєзнавчому музеї протягом місяця. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди Дня міста бібліотекаря Миколаєва організували вуличну акцію «Завітайте до бібліотечної гавані». Вона проходила на Радянській поблизу Каштанового скверу. Центральна міська бібліотека імені Кропивницького бере участь у святкових заходах, присвячених Дню міста протягом 10 років поспіль. Цього разу на гостей чекала насичена програма, знайомство із напрямком співпраці бібліотекарів з місцевою громадою, презентувалися соціальні проекти і багато-багато іншого. Родзинку став флешмоб «Будь на хвилі, читай миколаївську книгу». До нього із задоволенням приєднався міський голова Юрій Гранатуров. Читай везде, читай з нами миколаївську книгу! Выходим на улицы города не только на Советскую, но и везде, где находятся библиотеки, знакомим николаевцев с Николаевской книгой, проводим такие активные уличные акции. У нас сегодня работает литературное кафе, книжная лавка, у нас есть открытый майданчик, где можно обсудить бренд Николаева. Мы любим наш город и желаем ему прекрасного будущего. Згодом молоді бібліотекарі разом з місцевими поетами, письменниками та краєзнавцями прийшли ходою від Каштанового скверу до містечка Казка. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Також до дня народження міста проходить традиційна вітрильна регата Святого Миколая. Організаторами заходу виступили Миколаївська обласна федерація вітрильного спорту та представники активної громадськості. Участь у змаганнях брали більше 20 яхт та майже 100 членів екіпажів. В этом году девиз этой регаты – это за мир в Украине, за мир в нашем родном городе, ну и против всяких негативных явлений, таких как экстремизм, шовинизм. Нацизм, антисемитизм. Скажем так, нам мир очень нужен. Наш город мирный, дружелюбный, гостеприимный. Регата складалась з двох гонок на різних дистанціях – від Варварівського мосту до яхт-клубу та в зворотньому напрямку. Самим яхтсменам важлива не стільки перемога, як добрий настрій та чудова погода. Показати, що є моряки минулих времен. Вот, и соединить прошлое время с нашим временем, вот, и соединить мир прошлого и мир сегодняшнего. Это связь времен, вот, это история, это прошлое, моряки прошлого, моряки настоящего. Естественно, регата за мир, поэтому, ну, как напоминание, что всегда мир, вещь очень хрупкая, поэтому всегда надо помнить. Всех николаевцев, всех гостей города мы от всей души, от всего сердца мы поздравляем с прекрасным праздником, с днем рождения города Николаева. Хорошего всем настроения, здоровья, счастья, благополучия, процветания и мира в нашем родном городе. Фінішували яхти ввечері. На території дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» відбулось нагородження переможців регати. Ганна Стаднік, Антон Небісь, ТНМ. Миколаїв свій день народження почав святкувати напередодні офіційної дати. В кількох районах міста розгорнули сцену. Кращі хореографічні та вокальні колективи міста виступили перед городянами. Як це відбувалось, знову-таки бачила наша знімальна група.
На оновленому стадіоні у Варварівці відбувся святковий концерт до Дня міста. У концерті взяли участь артисти обласної філармонії, народні артисти України та хореографічні колективи району. На честь події школа номер 60 прийшла з ходою по стадіону, вітаючи всіх присутніх зі святом. Вишиванка – гордість нашої країни! У Великій Коренисі та в Заводському районі теж урочисто відзначали День міста. Юні місцеві артисти розважали глядачів своїми талантами. У Заводському районі не лише святкували, а й вручали нагороди переможцям проєкту «Городські цвіти». До Дня міста були відремонтовані каскадні фонтани, тож тепер кожен мешканець та гость матимуть можливість насолодитися прекрасними виглядами миколаївських каскадних фонтанів. Я поздравляю вас з Днем города Николаева! Я желаю вам радості, щастя, здоров'я! Нам всім вместе я желаю тільки одного – чтобы мы в одном нашем общем доме, Николаеве, жили счастливо, и пусть Господь нам в этом помогает. С праздником! У парку Ліски також провели для всіх бажаючих концерт талантів на честь Дня міста. Міський голова Юрій Гранатуров відвідав усі заходи та особисто привітав городян з 226-ю річницею заснування нашого міста. И безопасный город, и хороший транспорт. С днем рождения, родной город Николаев! Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В міському палаці культури і мистецтв відкрилась персональна виставка живопису заслуженого художника України Олександра Чередниченка «Кот нації». Її присвячено 226-й річниці заснування міста Миколаєва. Такий подарунок до Дня міста зробили організатори виставки, влаштувавши для городян свято високого художнього смаку. Вони представили Миколаєву живопис талановитого художника, одного з кращих майстрів Сумщини – Олександра Чередниченка. Чому «Кот нації»? Ну так воно підібралося. Це не спеціально робилася виставка під це названня, придумав не я. Мені пропонували цю виставку з таким названням, тому що була підбірка роботи, вона, в принципі, відповідає цьому. Украина есть Украина, да, и все это написано в наших местах. Вот. Основная масса – это слабожанщина. Тому таку назву було обрано не випадково. В експозиції представлено більше 60 робіт – це і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Виставковий зал засяяв яскравими фарбами. Настільки реалістичні і змістовні полотна його прикрасили. Дорогі друзі, знаєте, мені дуже приємно тут знаходитися, дуже приємно відкривати цю виставку, дійсно. Замечательного человека, заслуженного художника України Олександра Чередниченка. Заступник міського голови привітав усіх з Днем міста і вручив почесну грамоту міського голови заслуженому художнику України Олександру Чередниченку та подячний лист міського голови колекціонеру Вадиму Юрлову, одному з організаторів виставки. Відкриваючи експозицію, її автор був небагатослівний і наголосив – усе, що він хотів сказати, у його роботах. Тут різні куточки України. Такими їх побачив художник. На мой взгляд, это одна из самых сильных, самых ярких и самых профессиональных выставок, ну, в этом году. Одна из, потому что сегодня действительно, я повторюсь, сегодня настоящий праздник искусства. Олександр Чередниченко працює в жанрі монументального і станкового живопису. Є членом Національної спілки художників України. Бере активну участь в зарубіжних і міжнародних виставках. Його називають художником від Бога. Він має свій індивідуальний почерк. Отримати заряд позитиву від полотен сумського художника можна до 21 вересня у виставковому залі міського палацу культури і мистецтв. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І близько 1500 книг отримав цього літа в подарунок від народного депутата України Артема Ілюка, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. Серед них є рідкісні видання кінця 19-го, початку 20-го століття, а в музичній вітальні музею відбулася презентація даної бібліотеки. Це особиста бібліотека колишнього працівника музею Марії та її чоловіка Андрія Зубарєвих. Свого часу вони збирали книги з образотворчого мистецтва, а коли подружжя не стало, донька Юлія, виїжджаючи з Миколаєва, звернулася до музею з проханням викупити це зібрання. Тоді директор музею Сергій Миколаївич Росляков звернувся з просьбою до меценатам, спонсорам, к нашим горожанам, с тем, чтобы они помогли музею решить этот вопрос. К
когда руководитель позвонил мне и сказал, что есть уникальнейшие книги, более 1500 экземпляров, еще дореволюционные, то, конечно же, я не мог остаться в стороне и откликнулся, потому что решение надо было принимать очень быстро. Тож бібліотека закладу поповнилась збірками книг, альбомами, монографіями, довідниками та художньою літературою. Некоторые книги есть такие в библиотеке этой, которых в музейных хранилищах нет. То есть это тоже очень такой предмет показательный. Это книги и по зарубежному изобразительному искусству, по украинскому изобразительному искусству. Працівники музею дякують за подарунок та сподіваються, що ці книги зацікавлять миколаївців. Ганна Стаднік, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Ось таким був День міста Миколаєва, його 226-та річниця поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Нагадую, що сьогодні ввечері на Соборній площі відбудеться святковий концерт. Там працюватиме наша знімальна група у складі Артура Зайонця та Антона Небіся. Ми до них обов'язково доєднамось. Вся наша творча група після того, як вийдемо з ефіру. Вам гарного настрою і всього-всього позитивного, і мирного неба над головою. До побачення!